Воєнний стан може зашкодити зростанню української економіки, непокоїться Олександр Вілкул. Нові інвестори, мовляв, побоюються йти в Україну. І цим користуються ті, хто хоче задешево скупити українські підприємства. Що серйозні інвестори в умовах беззаконня і хаосу, а тим більше воєнного стану, не прийдуть в Україну і не заплатять реальну ціну. Я захищаю інтереси держави і трудових колективів цих підприємств. Тому вимагаю перенести приватизацію стратегічних об'єктів на період після президентських виборів і стабілізації економіки.